Яка частка на деокупованих територій людей з проросійськими поглядами? І де вона більша, де вона, можливо, менша, на яких територіях? Я спілкувався з хлопцями, які служать в пожежній частині, в тій самій дворічній. Він колишній атошник, тобто його двічі там садили в тюрму, двічі ламали ребра. І він каже, що є дуже багато, які вже там міняють вектор. Але вони не знають, що з ними робити. Я не почув від них відповідей, як вони з ними будуть жити. І я собі мільйон разів задавав питання, а як правильно буде поступити з тими людьми, які не налаштовані жити в мирі і злагоді з Україною? От що з ними робити? Ну от як ви до цього ставитеся? Що ви можете запропонувати? Так військовослужбовець, викладач історії Володимир Місько будує діалог зі студентами. Він добровільно пішов у військкомат на другий день повномасштабної війни. Спочатку був у Тернопільській теробороні. З серпня воював на фронті. Коли постало питання, що треба їхати, я гордий, що в підрозділі з тими людьми, яких я знаю вже дуже добре, вони вже всі для мене рідні, близькі, не було жодного, хто би відмовився виконувати бойове завдання. Українці не могли уникнути цієї війни, каже військовослужбовець. Я дивлюся на цих людей, яких бачив на фронті, бачив на прифронтових територіях. Я співчуваю їхньому горі. Я готовий там, допомогти. Там багато речей, які ми там допомагали місцевому населенню. Але в них ні в кого немає усвідомлення, що це вони покликали руський мір в свою хату. Якщо б в них не було любові, сприйняття російського, росіяни б сюди не прийшли. Володимир Місько каже, у теперішній війні простежує аналогію з Другою світовою. Зокрема, розповідає про бої на Харківщині. Збройні сили нічого нового не придумали. Є певні географічні особливості території. І дуже добре був розпочатий наступ, знайшли слабинку. І це дозволило навіть нам через майже там два тижні ми були в дуже гарячій точці, і ми відчули те, як росіяни поступово зібралися і втекли через річку Оскол. Дві річки – річка Оскол і Сіверський Донець. Тобто їм треба було забезпечити логістику, відступ, тобто прорахунок збройних сил з тим, що відбувалося під час Другої світової війни. Воно практично було один в один. Володимир Місько каже, історія також показує, що українці завжди відрізнялися від росіян. Наприклад, традиція Київської Русі, де ми добре знаємо, що був князь, були бояри, які якимось чином впливали і збалансовували владу князя, було ще дружина, тобто військо, з яким теж князь мав рахуватися, і була ще система колективного прийняття рішення віче. Натомість у монголо-татар, які прийшли на Русь, система зовсім інша. Там є один володар, який володіє всім, відповідає за все і може робити все, що йому заманеться. За його словами, зараз ми творимо історію, яку буде досліджувати через 80-100 років. Дуже добре вміють робити росіяни це знущатися, гнобити, піддавати тортурам людей, які є без зброї. Це в них виходить дуже добре. Я думаю, ми переможемо. Цивілізація, цінності переможуть. Шкода, що такої дорогої ціною. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.